Усі написали ту композицію як посвящение своєму очень близькому другу. І композиція називається «Саид Хайтарма». Посвятив своєму другу Алексею Саїдову. Танець Саїда. Thank you.
Следующая композиция. Ее написал Армен Констандян. И она называется «Армения». Thank you.
следующая композиция, которая прозвучит. Ее написал Andy Morris. И она называется All Around the World. Шанис. Somewhere, somehow, I'm gonna let him know how much I care. I'll never give up looking for my baby. Been around the world and I can find my baby. I don't know when, I don't know why. Why he's gone away and I don't know where he can be. My baby, but I'm gonna find him. Ooh, we had a quarrel and I let myself. Хочу тебя поздравить
с этим большим событием, действительно, как с рождением детища. И хочу пожелать тебе только вдохновения, идти вперед, сил, здоровья и дальше радовать всех нас твоим творчеством. Спасибо тебе. Спасибо, Сень.
запрошують дівчат, дівчата запрошують хлопців. Білий танець. Ти подобаєшся мені для вас. Кидуть дощі, серед ночі яскравий день, і від луння твоєї душі лише спомин моїх пісень. По заметах за кроком крок, через квіти до тебе вплав, все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі сказав. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Що робити мені з собою, чи побачу тебе, хто зна? Я з тобою, завжди з тобою, коли навіть тебе нема. І не хочу, а все шукаю, знаю, боляче нам обом. Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом-разом. Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Подобаєшся мені, можна я тебе поцілую, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені. Ти подобаєшся мені.
little notoriety, it could end up at the only one. Gentleness so bright, I ruin this society. I ride the candles brighter than that sun. Усім Бекірові, друзі, аплески ваші, Атлас! Дякую! Прекрасна українська певиця Джамала! Добрий вечір. Добрий вечір. Селям алейкум. Знаєте, так вийшло, що сьогодні я вітаю свого друга з альбомом. І дійсно, ми знайомі з 14 років, і ми були такі зухвалі, що ми собі казали, що ми будемо грати джаз. І пройшло насправді не дуже багато часу, але ми все одно незмінно віримо в музику і робимо музику, яку любимо. І це стається найголовнішим в нашій історії. Я би хотіла ще зробити таку невеличку присвяту сьогоднішнім виступом. Це присвята моєму вчителю, Скучуку Зеня, Алі Халітовичу Кадирову. І я дуже рада, що сьогодні присутній його син Сейран Кадиров. Тому що сьогодні я буду співати ці пісні, яким він навчив мене.
не ті, які увійшли у альбом «Тетеріум», а які я саме перше почула від нього. І навіть ми не змінювали дещо гармонії, зробили свої аранжування, але саме Алі Кадиров є своєю душею в цих піснях. І перша з них – це кримсько-татарська пісня. Але вірмени і кримські татари завжди сперечаються, чия ця пісня. Так, Армен? Армен, кажуть, вірменська пісня. Балахчи. Звісно. Ні, кримсько-татарська. Тобто зараз балахчи. Повний імпровіз.
Усін Бекіров. Богдан Губенюк. Армен Костандян. Максим Кондратенко. Андрій Воробій. Воробєв. Насправді, мені здається, що всі народні пісні, вони про кохання. Про кохання, про страждання. І я не знаю навіть не одної веселої кримськотатарської пісні. Хоча вони дійсно є, але... Це одна із сумних. She's here.
Що все у нас? Тарик. Усін Бікіров і його альбом «Татеріум». Джамала! Усін Бікіров! І наша остання композиція – це така немного джемова у нас вийшла. Її написав Александр Мельник. Называется New Sam.